Не соромитися заявити про себе та показати власні здібності й таланти, адже кожен з нас – унікальна особистість. Цього вчать у дитячому центрі розвитку здібностей «Креаленд». На гала-концерті до цих талановитих дітей прийшло майже сотня глядачів, а у залі не було вільного місця. У чому ж унікальні ці діти та що вони вміють? Зараз дізнаємось. Сьогоднішній захід присвячений різдвяним святам. І ми запросили діток не ті, які навчаються в нас, але й тих, хто просто їхні друзі або люди, які дізналися про нас через листівки, через інтернет. І ми їх запрошуємо, щоб наші курси відвідували і наступні свята також мали змогу побачити. У позашкільному закладі з розвитку та навчання дітей «Креаленд» молоді й талановиті педагоги вчать дітей малювати, співати, танцювати, грати на музичних інструментах та багато іншого. Цікаво, що дітки тут займаються не лише з міста Черкаси, а й з інших куточків України. Родина Карпових приїхала до нашого міста з Харциська, що на Донеччині. Пані Наталія розповідає, у Черкасах їм подобається, адже поряд люди, які завжди готові допомогти та підтримати. Город большой, но настолько компактний, уютний, і люди такі відкриті, іскрені, і желають добра. І от таке відчуття, город зовсім небольшой. Но понимаю, що город дуже большой. Поэтому здесь очень комфортно, уютно. Мы вот здесь находимся уже полгода, но такое чувство, что мы здесь живем уже больше, вот настолько комфортно. Я очень рада вообще, что есть вот такие люди, которые организовывают вот такие места для обучения детей, для того, чтобы дать им подарить праздник. Я просто восхищена тем, что дети находятся вот в такой атмосфере, им все нравится, они все живые, они все радостные, вот атмосфера праздника есть. Доньки пані Наталії, 10-річна Вікторія та 3-річна Ясенія, розвивають свої здібності у Креаленді вже кілька місяців. Старша вивчає мистецтво, англійську мову, а молодша малює у своє задоволення. На гала-концерт дівчатка прийшли в костюмах сніжинок і розповіли нам про свої захоплення та мрії. Що ти любиш малювати? Собаку. А ще що? Цветочки. Це інтересно і мені подобається. А які ти вже картини встигла намалювати? Дерева різні, людей, квіти. А що найбільше подобається малювати? Людей. А чому? Тому що можна придумати там для них одяг, там прическу різну. Брати Петро та Яша також люблять малювати. На свято вони прийшли у чудових костюмах. Старший брат у вишиванці, а молодший у костюмі вовчика. Хлопчики також приїхали до Черкас зі сходу України і мріють про те, коли війна закінчиться, і вони зможуть повернутися додому і побачити рідного тата. Вовка, сапочка, вовка, одежда, вовка, тапочки. І ще вовка, хвостик. Ну, я много успела еще. Я раньше еще рисовала людей, роботы там все. Много чего. А какую мрію ты хотел здесь нету в наступному році? Ну, що папа приехал. А ще, можливо, щось зробити, щось намалювати. Намалювати? Ні. Україні. А чому? Тому що я не хочу, щоб була війна. Просто треба було приїхати. А що, чим ти займаєшся? Ти малюєш, ти граєш. Мені більше подобається рисувати все. І подобається грати в ігри різні. Загадував щось під ялинку, щоб тобі Дід Мороз приніс? Планшет. Планшет? Так. А чому планшет? Не знаю. Про те саме мріють і сестрички Вікторія та Ясенія. Тема миру та злагоди в Україні є важливою не лише для дорослих. Незважаючи на свій юний вік, діти вже розуміють, що мир є запорукою спокою в серці кожної людини. Щоб повернутися до себе додому, щоб війна кінчилася. У творчому центрі з розвитку дитячих здібностей «Креаленд» двері відкриті для всіх бажаючих, тому поспішайте завітати сюди. Творчий центр, він займається різними направленнями в мистецтві. Це співи, це гра на фортепіано, на гітарі. І також мистецтво. І мають змогу займатися різні вікові категорії.
Для того, аби показати свої здібності і таланти для широкої аудиторії, потрібно неабияке старання та цілеспрямованість. Ми завітали до Крайленду під час занять, аби на власні очі побачити, як діти навчаються виражати свої емоції та почуття за допомогою пензлика і фарби. Пропорційні форми. Тому ми завжди починаємо з звичайної форми, так як обличчя у нас буває різне, ми можемо змінювати його форму. Так? Тому ви повинні зараз приблизно розмітити, де у нас буде лінія брів. На цьому занятті юні художники вчаться малювати обличчя людини. Це не так просто, як здається на перший погляд, адже потрібно пропорційно окреслити риси обличчя саме так, якими вони є насправді. Спочатку вихованці розплановують на листках, де що будуть малювати. Але така складність не позбавляє ентузіазму юних художників, адже вони мріють навчитися малювати людей на повний зріст. Я би хотів навчитись малювати повну людину. Да. Мені дуже подобається займатися в цій студії. Чому? Тому що тут можна з друзями говорити, малювати портрети, натюрморти. Я малюю обличчя людини. А які в тебе мрії? У мене мрія стати художником. Вчить пропорціям та техніці малювання, допомагає юним талантам молода та активна викладач Євгенія Помогайбо. Дівчина викладає мистецтво у різних вікових групах, розповідає, кожна з них цікава по-своєму. У нас є три групки людей. Це 5 і 6 років перша категорія, друга категорія – це 8-9 і старші – 10-12 років. І в кожній групі приблизно по 4 особи. Чому тут діти можуть навчитися? Так як мистецтво – це є невід'ємною частиною нашого життя, і кожна людина унікальна, і у неї є талант, і варто розвивати талант. Так як Крайлен займається не тільки мистецтвом, він може ще пропонувати такі курси, як вокал, ігри на фортепіано. А мої курси мистецтва допомагають діткам розвивати свою творчість, свою фантазію, де вони можуть проявляти свої ідеї і просто спілкуватись один з одним. Кожна групка унікальна і наймолодшими важкувато, тому що вони ще дітки, з ними треба особливий підхід і якби нібито ніби гратися з ними. Але насправді вони цікаві, у них цікаві такі думки, вирази, і вони досить такі розвинені діти. І старшими, мені здається, з кожної групи цікаво. У Крайленді можна не лише навчитися малювати, а й створювати різні речі власними руками. Також діти знаходять тут нових друзів, спілкуються між собою. Це є одним із найголовніших завдань для педагогів. Тут можна навчитися багато чому. Тут дуже цікаво та можна познайомитися теж з друзями. Юному художнику Олександру лише 8 років, а він уже малює справжніх тварин та цікавих істот. Хлопчик розповідає, мріє стати гарним художником. Мені дуже подобається, і вчителька дуже добра. А чому тобі подобається? Тому що мені як-то подобається рисувати, і тому я попросив маму і папу, щоб вони мені розрішили в рисувальну школу поступити. Я поступив, я тепер там хорошо рисую. Просто стати хорошим художником. Найкраще – це коли мій перший урок. Що ти малював? Не малював, а робив. А другий урок – це з Оліною мені подобалось більше всього, коли ми робили Оліні такого. А семирічна Дана переконана, що мистецтво – це те, чим би вона хотіла займатися професійно. Тут дуже багато інтересних малюнків можна малювати. Я почала навчитися малювати портрети людини. Мені подобається малювати дерева. Які в тебе мрії? Що б ти ще хотіла намалювати? Я почала намалювати тварин.
Черкащина багата на талановитих художників та митців, як от Іван Бондар, Володимир Яковець, Олеся Корш та інші. Хто знає, можливо, серед юних вихованців Креоленду є ті, чиї картини в майбутньому будуть прикрашати виставки та радувати око своїм шанувальникам. А ми бажаємо вам, юні наші телеглядачі, частіше малювати яскравими фарбами. І не лише на папері, а й у житті. З вами була програма «Дитячий світ». До зустрічі за тиждень!